Початок ремонту на дорозі, що з'єднує Пологи з Токмаком, мав би порадувати місцевих водіїв, бо чекали на це багато років. Та поява дорожників саме на цій ділянці спантеличила всіх. Зрізають там новий асфальт, положили осінню, дорогу зробили від переїзду до кольця. Ні, не устраюють, прослужив тут асфальт ідеальний. Це Володимир. Саме він зафільмував початок робіт на дорозі. Пам'ятає, як новий асфальт укладали восени 2020 року. Коли побачив, що його зрізають, здивувався. З однієї сторони, звісно, добре, що роблять дорогу, але з іншої душа як кров'ю обливається, тому що скільки сюди грошей потрачено. Дорога в отличному стані. Я вважаю, якби можна було її не ремонтуючи, експлуатувати года два чи три ще. Якби. А зараз те, що вони роблять, знімаючи новий асфальт і якби його вивозять на свалку, я цього не розумію. Мова про ділянку на автошляху Т-0401 Дніпро-Мелітополь. Роботи виконує товариство «Альтком». На даному етапі резервуємо, знімаємо існуючий шар покриття десь протяжністю 300-400 метрів. Компанія має відремонтувати майже 45 кілометрів дороги, що з'єднує Пологи і Токмак. Фахівці пояснюють, чому зрізають відносно новий асфальт. На етапі проєктних робіт було визначено, що даний шар не відповідає нормам державним. Місцями є колійність, місцями тріщини. Тому було вирішено зробити відповідно до норм. Все і проєктним інститутом, і Держторендеї. У службі автодоріг пояснюють, торік восени тонкий шар асфальту вклали на ділянці майже 3 кілометри, бо їздити нею було вже неможливо. За счет експлуатації було прийнято рішення руководством устроїти тонкослойне покриття. За счет експлуатації. Тобто роботи капітального характеру стоять намного дорожче. В принципі, служба вже в тому році думала, щоб зробити ремонт участка від Полог до Токмака. Це 44 кілометри. Давались пропозиції на виготовлення проєктної документації на цей участок дороги. Ми даємо пропозиції, а вже в Укравтодорі вони розглядаються, приймаються чи не приймаються. Пропозиції щодо ремонту шляху в Укравтодорі все ж затвердили. І в кінці року ми заказали проєкт на ремонт, в тому числі от цього участка, від Полог до Токмака. В кінці року заказали проєкт, в марті ми проєкт отримали, об'явили тендер, і на тендері виграла організація «Альтком». Підрядник обіцяє якісне виконання середнього дорожнього ремонту з гарантією 3 роки на покриття та 5 років на основу дороги. Основні роботи, які будуть виконані, резервування старого покриття, влаштування основи із суміші обробленої цементом, 18 сантиметрів товщина, вирівнювальний шар із крупнозернистого асфальтобетону, 12 сантиметрів в середньому, і верхній шар із щебенево-мастикового асфальтобетону, 5 сантиметрів. Також буде виконаний ремонт штучних споруд, це труби, водовідвідні мости, укріплення узбіч, нанесення розмітки, встановлення дорожніх знаків. За місяць обіцяють зрізати старе покриття, завершити ремонт до кінця року. Загалом велике будівництво дороги від Поліг до Токмака обійдеться у вражаючу суму – 1 мільярд 130 мільйонів гривень. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.